Час згадати про аналогові годинники. Чому у киян раптово змінюється час в телефоні і до чого тут шахеди? Ударні БПЛА типу шахед без сигналу системи GPS сліпі і безпорадні. Робота систем РЕП у столиці впливає на те, що показують телефони користувачів. Містяни у Facebook та Telegram згадують, що пересуваючись по місту, телефони їх раптово повідомляли, що вони знаходяться у російських Курську чи Воронежі. Деяким пощастило ще менше, вони приїжджали на зустрічі у хибний час. Відомий ресторатор Євген Клопотенко навіть зізнався, що о 7:00 вже був на зустрічі, що починалося о 8:00. Давайте розбиратися, чому це все відбувається з нами. Масові збої пов'язані із боротьбою проти регулярних атак на Київ. За словами президента Володимира Зеленського, зараз Росія використовує приблизно в 10 більше шахедів, ніж минулої осені. Тож ми маємо повноцінно їм протидіяти. В одну лише ніч, 5 листопада, ворог атакував Україну 79 безпілотниками та 2 ракетами. Протиповітряна оборона збила 48 БПЛА, ще 30 локаційно втрачені. От саме ця цифра нам і цікава. Для цього застосовуються різноманітні засоби радіоелектронної боротьби, які блокують сигнал GPS або спуфінгу, підміна координат. Співвласник та SEO компанії Ярослав Філімонов Квертус у коментарі пояснив, що обидві системи – це є елементи захисту атаки від дронів. Ударні БПЛА типу шахед без сигналу системи GPS сліпі і безпорадні. За його словами, у столиці їх почали масово використовувати, бо містяни щоночі атакують ворожі дрони. Відповідно, засоби дозакупили і довстановили. Для Києва це якась новинка, проте для жителів прифронтових областей це вже давно відома ситуація. На побутові прибори це ніяк не впливає. Хіба може вплинути на водіїв, які досі не вивчили дорогу з дому на роботу і назад, бо маршрут під час тривоги вони собі не побудують. У всьому іншому це елемент комплексу захисту та протидії ворожим БПЛА, наголосив підприємець. Для розв'язання проблеми раптової зміни часу необхідно в налаштуваннях телефону вимкнути автоматичне оновлення часу та вручну встановити східноєвропейський стандартний час. Це часовий пояс GMT+2. І, до речі, в цьому місці мені здається доречним нагадати всім вам, щоб ви не забули поставити вподобайку. І якщо ви ще не підписані на канал, то саме час це зробити прямо зараз.